Спочатку вони нахабно поводять себе в європейських країнах, а після спілкування з поліцією здирають наклейки зі свого авто. Якщо ми не знімемо цю провокацію, то вони заберуть машину на штрафстоянку. Естонія стоя завжди слухалась хазяїв. Не дозволить провокації і Латвія. Там теж змушують зішкрибати з машин будь-які наклейки російською мовою. Та з цього місяця в Латвії автівок на номерах країни-терористки суттєво поменшає. Із середини вересня їм заборонили в'їзд. А в певних випадках правоохоронцям дозволили і конфісковувати транспорт. Російські вантажівки до країни не пускали й раніше. Кремлівські пропагандисти відреагували в звичній манері. А тепер вони перейшли на просто практику нацистських концлагерів. На кордоні з Литвою ситуація така ж, бідкаються російські блогери. Ця дорога для них в один кінець. Тобто, обратно сюди, на територію Литви, вони проїхати не зможуть. Росіяни в шоці. Дехто перетинав кордон щодня, їздив на роботу. Тепер працювати і жити доведеться на Росії або ж ходити пішки. Це повністю відказ прям є, звукозапись є, як нам це все розказували, з-за того, що ми то просто на російських номерах. Та згодом влада країни пішла ще далі. Власників авто на російських номерах просять покинути країну протягом 6 місяців із дня в'їзду. Естонія теж виконує рекомендації Єврокомісії. Її кордон зачинений для російських авто з середини вересня. Російське суспільство має усвідомлювати, що війна проти України має свою ціну. Не треба казати, що війна проти України – це лише війна Путіна. Це не так, бо велика кількість росіян підтримує Путіна в цій агресії. Фінляндія теж закриває кордон. Запровадили цілодобові перевірки на пунктах пропуску, щоб не пускати російські авто з Норвегії. Раніше митники працювали лише вдень. Фінляндія теж попросить усіх власників російських авто покинути країну. Росіяни мають час для того, щоб вивезти авто чи змінити номерні знаки – 6 місяців. Авто на російських номерах мають покинути Фінляндію до 16 березня 2024 року. Одразу після фінів закрили кордон і поляки. Останнім вікном у Європу для росіян залишається Норвегія. Однак із 3-го тижня вона приєднається до інших країн і закриє в'їзд для легкових авто. Автобуси з пасажирами поки що пропускатимуть. Наталія Косінова, подробиці, Інтермарафон, єдині новини.